що саме є? Методом. В якому ви на вигляді? Чи можете ви ну, викласти нам, пред'явити да. для обліку? Одеські поліцейські затримали розповсюджувачку метадону. У зловмисниці вилучили майже сотню згортків з наркотичним засобом. Жінці повідомлено про підозру. Їй загрожує позбавлення волі з конфіскацією майна. Викрили правопорушницю серед дня в одному з дворів у Пересипському районі – співробітники територіального підрозділу поліції. У 42-річної містянки вилучили 99 пакетиків із метадоном, які вона мала розкласти у схованки по вулицях району для клієнтів. Належність речовини до наркотичної правоохоронці перевірили на місці за допомогою експрес-тесту та скерували на експертизу для встановлення, зокрема, ваги. Проводиться набір. Речовини? Є. Закріпили. Зробимо висновок. Після проведення дослідження, досліджувана речовина згідно інструкції та до даного тесту містить речовину, а саме метадон. Окрім наркотику, поліцейські також вилучили в якості речового доказу мобільник громадянки зі світлинами зроблених закладок та іншою інформацією, що становить інтерес для слідства. До того ж, як встановили слідчі, жінка в жовтні минулого року була засуджена за оборудки з наркотичними засобами за частиною 1 статті 309 Кримінального кодексу України до сплати штрафу розміром 17 тисяч гривень. Нами за підозрою незаконному придбанні з метою збуту наркотичного засобу було затримано 42-річну місцеву мешканку. В зловмисниці оперативники територіального відділу поліції виявили 99 поліетиленових пакунків, вмістом яких, згідно проведеному на місці події експрес-тесту, є наркотична речовина метадон. Виявлені пакунки вилучено, а фігурантку затримано в процесуальному порядку та поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Слідчі відділу поліції номер 3 Одеського районного управління поліції номер 1 за процесуальним керівництвом Суворовської окружної прокуратури міста Одеси вже повідомили жінці про підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Наразі вирішується питання про обрання її запобіжного заходу. Слідчі дії тривають.